Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 серпня орієнтовно склали. Особового складу 41 170 осіб ліквідовано, танків 1768 одиниць. Бойових броньованих машин 4014, артилерійських систем 936, РСЗВ 259, засоби ППО 117, літаків 223, гелікоптерів 191. Автомобільної техніки та автоцистерн 2914, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 739, крилаті ракети 174, спеціальна техніка 82. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Разом переможемо.